12-та година в Україні. На інтернет час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Пожежа на складах неподалік міста Балаклія на Харківщині сталася через диверсію. Про це заявили у військовій прокуратурі та у службі безпеки. Артилерійські снаряди великого калібру здетонували близько 3:00. За попередніми даними, жертв немає. У місті організували кілька евакуаційних пунктів. І на місці події зараз працює Світлана Шекера. Світлано, вітаю. Як відбувається евакуація і чи зберігається загроза для мирних жителів? Доброго дня. Із можливої зони ураження вивозять наразі людей. За попередніми даними, треба вивезти 35 тисяч чоловік. Рух на залізничній станції Балаклія зупинено, поїзди пустили в об'їзд. Перекрито магістральний газопровід. Справа в тому, що у районі знаходиться одне з найбільших в Україні газових родовищ. За офіційною інформацією, вже всіх дітей з батьками вивезли. Їх розмістили в школах, в сусідніх селах. Школи в Балаклії закрили на 2 дні. Людей вивозять в сусідні села та в сусідні райони. Загалом вже біженців прийняли 20 сел району. Небо над Арсеналом також закрили в радіусі 40 кілометрів. І те, що ми бачили на власні очі, рухатися автотранспортом можна по трасі, яка проходить повз Балаклію. Та на з'їздах до самого міста стоять блокпости, проїхати неможливо. Та, власне, там чутно вибухи і в радіусі 15 кілометрів від складів вже прилітають уламки. І ми бачили нерозірвані снаряди. Люди із сусідніх сел, це Борщівка, Яковенково, розповідають, що о 3:00 їх розбудили вибухи. Вони похапали дітей, документи і буквально в тому, в чому були, сіли в машини і виїхали на трасу. Багато хто, от зараз вздовж траси стоїть ціла верениця машин. Люди просто стоять біля траси і чекають у 15 кілометрів від своїх домівок, доки вщухнуть вибухи, бо їхати їм особливо нікуди. У селах вибиті шибки у людей у вікнах. І дехто повертається інколи в своє село, щоб нагодувати худобу, і говорять, що там вибуховою хвилею повідчиняло всі двері. Люди здебільшого розгублені, допомагають самі одне одному. Ми бачили, як місцевий фермер привіз продукти і воду, щоб нагодувати дітей. І воду і продукти роздають дозовано, щоб вистачило дітям. Цікаво, що ціни на бензин підскочили. На заправці неподалік від Балаклії за 1 літр бензину просять 80 гривень. Багато хто йде пішки до траси, далі сідають на рейсові автобуси і самотужки добираються до Харкова, це ті, в кого в Харкові є родичі. І наразі вже до Балаклії вилетів прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Його зараз чекають там. Студія. Світлано, дякую вам за докладну інформацію. Нагадаю, на прямому зв'язку телефоном з нами була наша кореспондент Світлана Шекера. Вона зараз знаходиться у Балаклії Харківської області, де сьогодні вночі о 3:00 вибухнули військові склади. І загалом, за інформацією військовиків, на складах у Балаклії зберігалися 138 тисяч тонн боєприпасів. І зараз на місце прибула важка протипожежна техніка Міноборони. Розгорнуто оперативний штаб. Утім, ДСНСники не можуть почати гасіння, поки не припиняться вибухи. У службі повідомили, що на даний час горить третина арсеналу. Перед першим вибухом на складах чули гул безпілотника. Про це на сьогоднішньому брифінгу повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За фактом вибухів відкрито одразу 2 кримінальні провадження за статтями «Диверсія» та «Недбальство». Обидві справи об'єднали, розслідування вестиме військова прокуратура. Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого в 2 місцях одного з майданчиків відбулися вибухи. Належна охорона арсеналу здійснювалася і здійснюється в складі близько 1000 військовослужбовців Збройних сил України та відомчої охорони. Озброєні і добові наряди охорони цього арсеналу складають 100 чоловік, майже 100 чоловік. На даний момент
з огляду на вимоги державної таємниці розповісти повну категорію боєзапасів і боєприпасів, які зберігаються на закритих, бетонованих, підземних, а також наземних місцях складування боєприпасів, я не маю права розголосити. Міністр оборони підтвердив, що жертв постраждалих у результаті вибухів немає. На ранковому брифінгу Степан Полторак також повідомив, що пожежа не завдала відчутної шкоди обороноздатності країни, оскільки переважна частина боєприпасів була розподілена по інших базах та складах. Наразі вживаються всі заходи щодо локалізації пожежі та недопущення жертв серед мирного населення. Зокрема, я хотів би довести, що створена кордон, зона безпеки, для того, щоб попередити враження особового складу і мирного населення. Це вже не перший випадок проведення диверсій на наших об'єктах стратегічного значення. Ще в 2015 році, в грудні місяці, подібний випадок був в Балаклії на цих складах. Видано відповідне розпорядження по посиленню охорони і оборони всіх об'єктів, де зберігається озброєння, техніка і боєприпасів. І від луння нічних вибухів докотилося до Верховної Ради. Реакцію депутатів на балаклійську пожежу дізнаємося просто зараз на зв'язку зі студією Ганна Камінєва, наша людина в осередку законодавчої влади. Ганно, добрий день, вам слово. Добрий день, Олексію. Дійсно, депутати обговорюють в кулуарах парламенту ситуацію, що сталася в Харківській області, про вибух, говорять про вибухи боєприпасів на складах. Кажуть і також підтверджують інформацію, що на їхню думку це була диверсія. З'явилася також інформація, що Комітет нацбезпеки і оборони буде сьогодні терміново, позачергово збиратися на своє засідання, аби обговорити цю подію. Однак секретар цього комітету цю інформацію спростував, мовляв, ще поки немає, що конкретно обговорювати. Ми плануємо зібратися, але зібратися по наслідках для того, щоб нам обговорити питання, що нам далі робити, як відновити той потенціал, який, можливо, буде знищений на результаті пожежі на цих складах. Комітет, скоріш за все, збереться на наступному тижні. А от щодо проголосованих законопроєктів, то можу сказати, що депутати сьогодні працюють плідно. В першу чергу зайнялися проблемами переселенців. Зокрема, заборонили постачальникам комунальних послуг та власникам санаторіїв, гуртожитків та готелів, де, власне, проживають внутрішньо переміщені особи, завищувати тарифи на комунальні послуги. Вартість комуналки має бути такою ж, як і для інших українців. Також депутати спростили процедуру взяття на облік переселенців і скасували довідку про місце перебування. Штамп треба було отримати у Державній міграційній службі. Ну а зараз депутати розглядають закон про запобігання корупції у другому читанні, розглядають саме поправки до нього. Документом передбачається звільнити від обов'язкового електронного декларування військовослужбовців, а саме молодший офіцерський склад. Також вже проголосували за поправку, аби зняти, виключити з цього документу норму про декларування доходів журналістів та працівниками ЗМІ. Нині обговорення продовжується. Олексію. Ганно, дякую вам. Нагадаю, це Анна Камінєва, наша кореспондент у Верховній Раді, де сьогодні, зокрема, також говорили про балаклійські вибухи цієї ночі. Я нагадаю, що ми стежимо за ситуацією, щойно з'являтиметься свіжа інформація. Ми розміщатимемо її на нашому сайті подробності.ua. У зоні АТО минулої доби загинув український військовий, один поранений. Зафіксовано 84 обстріли на маріупольському напрямку. Найбільше обстрілів українських позицій під Широкиним. Українських бійців ворог обстрілював із мінометів, гранатометів та БМП. З артилерійських установок та градів противник вів вогонь по опорних пунктах українських морпіхів поблизу Водяного. У Мар'їнці наші позиції обстрілював ворожий снайпер. На Донецькому напрямку найгарячішою точкою була Авдіївка. Там російські найманці стріляли з усіх видів зброї, атакували терористи і на Луганщині. На Луганському напрямку найбільших ударів ворога зазнали захисники Новозванівки, яку російські найманці обстрілювали зі 120-мм мінометів, гранатометів та кулеметів. По позиціях в районі Кримського ворог гатив з мінометів калібру 82 мм, а під станицею Луганською застосував гранатомети та стрілецьку зброю. Враховуючи ситуацію, українські військові відкривали вогонь у відсіч.
Російські окупанти гатять не лише по позиціях українських військовиків, але й методично руйнують помешкання мирних жителів, винищать соціальні об'єкти. Напередодні бойовики знову обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію, яка постачає воду, зокрема, на окуповані території. Критичних ушкоджень вдалося уникнути. Репортаж моїх колег далі. Донецька фільтрувальна станція за 2 кілометри. Звідти і постачають воду у 3 великих населених пункти. Один на підконтрольній території – це Авдіївка. І 2 на захопленій – Ясинувата і частина Донецька. Офіційно це нейтральна зона. Неофіційно військові щовечора бачать звідти спалахи і чують гуркіт ворожої техніки. Підприємство ДФС і колись мирні об'єкти – тепер вогневі позиції бойовиків. Основні точки вже добре відомі військовим. Орієнтувально перед ринком позиція. Їхні, откуда вони і танк там виїжджає, отрабатує по Ясиноватській розв'язки, оттуда він і це і в сторону. Вистріли відбуваються з околиці Ясиноватої, і так само вони відбуваються зі сторони ДФС. Дуже вигідна позиція, по-перше. По-друге, вони, напевно, догадуються, що ми не будемо давати вогонь. Вони і СПГ тут літають. Так що бажано не тормозити. Нейтральною зоною за домовленостями на мапі є і село Крутабалка, розташоване неподалік станції, практично на околиці Ясинуватої. За даними розвідки, кілька сімей все-таки залишилися і живуть на лінії вогню. Але більшість будинків зайняли найманці самопроголошених республік і позначилися майже в кожному дворі. Живуть в домах, на позиції виходять в дежурство. Ну, намет у них розположений ближче лівої частини за селом. Ще півроку тому сусіднє дачне селище було захоплене бойовиками. Відступаючи, вони не пожаліли його. І зараз усюди сліди артобстрілів. 3 танки, кожен отработав повний БК. Десь по 26 вистрілів. Під час останнього обстрілу танкові снаряди буквально рознесли кілька будинків. Але навіть коли ствольна артилерія мовчить, тут теж небезпечно. У цей район з боку бойовиків заїхала група професійних снайперів. Наші військові вже встигли оцінити їх озброєння. Доволі сильними винтовками, карабінами, винтовками. Це як і вихлоп російського производства, і макмілени. Акуратненько там треба буде проскочити. От заборчика к заборчику. Ганна Каменєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробій. Новини телеканал Інтер. Від сьогодні Нацбанк за рішенням РНБО запровадив санкції щодо дочок російських державних банків. Санкціями заборонено здійснювати будь-які фінансові операції на користь пов'язаних з ними осіб, зокрема материнських структур. Обмеження будуть застосовані до 5 фінансових установ, серед них, зокрема, Сбербанк та ВТБ. Напередодні Москва заборонила грошові перекази з Росії в Україну через платіжні системи Western Union і MoneyGram. Одеські правоохоронці затримали зловмисників, які скоїли розбійний напад на підприємця. Банду з 5 місцевих жителів очолював адвокат. Усього угруповання скоїло 2 злочини. Третьому нападу на інкасаторів правоохоронці встигли запобігти. Під час обшуків поліцейські вилучили гранатомет, пістолети, гранату та набої, а також схеми розташування пунктів обміну валют. СБУ викрила розкрадання сотень мільйонів гривень посадовцями «Київавтодору». Після обшуків у корпорації з'ясувалося, що керівники закуповували матеріали для дорожніх робіт за істотно завищеними цінами. Гроші переказували на рахунки фіктивних фірм, переводили в готівку і ділили між учасниками незаконної оборудки. Як доказ, під час обшуків в офісах, крім документів, техніки і печаток, вилучили також 4 мільйони неврахованих гривень. Нами було встановлено, що посадовці «Київавтодору» привласнювали кошти державного та місцевого бюджетів, які виділялись на будівництво, ремонт, експлуатацію автомобільних доріг столиці, а також на утримання прибудинкових територій тощо. Було виявлено, що лише протягом 2016 року через фіктивні структури виведено з бюджету більше 300 мільйонів гривень. Ну, а тим часом у «Київавтодорі» заявили, що зараз проводиться лише досудове розслідування, тому звинувачувати посадовців організації у розкраданні сотень мільйонів гривень та розглядати це як доведений факт є порушенням конституційного права України щодо презумпції невинуватості. У Черкаській області затримали на хабарі директора одного з державних лісгоспів. Чиновник намагався без будь-яких документів реалізувати понад 30 кубометрів деревини найвищого ґатунку. У схемах збуту розбиралися наші кореспонденти.
На в'їзді в Моринці банер місцевого лісництва із закликом берегти природу. Рідне село Тараса Шевченка з усіх боків оточене листяними лісами. У глибині дерев менше. Ці люди підчищають залишки вирубки. Хто їх найняв, не зізнаються. Ми взагалі не працюємо, якщо не пол. Тобто сніжники прийшли. Валерій Данильченко в кінці 90-х був сільським головою Моринців. Запевняє, вирубування – це бізнес місцевого лісгоспу. Півтора роки тому лісники пустили під пилку навіть дві посадки акації, що росли на території сільради. Отут все вирізано. І там, за тим бугром, ще один яр такий є, і там ще вирізано. Тут 2,4 гектари, а там 6,2. Ледве встигаємо відійти від вирізаної посадки, як дорогу нам перетинає працівник лісництва. Цікавиться, чому ми тут. Хто вирізав посадку, нібито не знає. При чому тут я? Це не я ріжу. А хто? Приватний підприємець. А ось зовсім свіжа вирубка на околиці сусіднього села Гнилець. Столітні дуби спиляли співробітники Шевченківського лісництва. Щоправда, на офіційну вирубку це не схоже. Ліс і пеньки не марковані. Повинен був скол на пеньку і стоять лінії. Місцеві жителі стверджують, більшу частину лівої деревини лісництво передає на пилораму у Моринцях. Оцей же дуб ріже на доски і десь продається. Власник лісопилки – голова села. Ну як, він там керує. На лісопилці кубометри неврахованого лісу теж не марковані. Минулої п'ятниці сюди з обшуком нагрянула СБУ. У рамках розслідування справи про великий хабар, на якому зловили директора і головного інженера Леснянського держлісгоспу. До його структури входить і Шевченківське лісництво. Вони обіцяли приватному підприємцю без оформлення відповідної документації реалізувати понад 30 кубометрів дубу. Затриманий директор Леснянського лісгоспу – рідний батько сільського голови Моринців. Застати Євгена Штанька на робочому місці не вдалося. У телефонній розмові він заперечує, що лісопилка належить йому. Що чесно, там є багато співвласників. Я не готовся так разом сказати. Ви можете сказати імена цих підприємців, хто це? Ні, не можу сказати, я не володію такою інформацією. Керівник же Шевченківського лісництва стверджує, на всі рубки є дозвіли, а те, що не врахована деревина на лісопилці, з місцевого лісу ще треба довести. Ну як ви можете сказати, що то і лісопродукція з мого лісу, з нашого лісу? Так я ніяк не можу сказати, я не знаю, що там за лісопродукція. У СБУ розраховують, що більше про схеми з неврахованою деревиною розповість затриманий директор Леснянського лісгоспу. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Далі повідомлення з-за кордону. І за останньою інформацією, під час теракту у британській столиці загинули 4 людей. 40 були поранені, з них 30 досі в лікарні. 7 у критичному стані. Серед жертв – громадяни Франції, Південної Кореї, Румунії. У вітчизняному МЗС перевіряють наразі, чи є серед постраждалих українці. Усі деталі лондонського теракту напередодні далі в сюжеті. Франція вшановує жертв теракту у Лондоні. На Ейфелевій вежі на кілька хвилин вимкнули освітлення. Серед постраждалих – троє французьких школярів. Двоє з них у важкому стані. Діти поїхали до британської столиці на екскурсію і на Вестмінстерському мосту потрапили під колеса автомобіля, який терорист керував просто натовп. Свідком трагедії став і колишній міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Я саме їхав у таксі по Вестмінстерському мосту, коли нас обігнало авто нападника, але його самого я не бачив. Аж раптом почув ляскіт металу, подумав, що сталося зіткнення. Поглянув на дорогу, побачив одну людину у крові, а потім ще одну, загалом не менше 5 поранених. Потім нападник попрямував до британського парламенту, де ножем смертельно поранив поліцейського. Терорист спробував увірватися до будівлі, та поліцейські його застрелили. Під час інциденту у приміщенні перебувала прем'єр-міністр Тереза Мей. Її терміново евакуювали. Скотленд-Ярд уже розпочав розслідування. Там обидва напади назвали терористичними. Рівень терористичної загрози після нападів залишається високим. Поліція працює у посиленому режимі, щоб захистити наших громадян по всій країні. Ми припускаємо, що за терактами можуть стояти ісламісти. За непідтвердженою інформацією, теракт скоїв громадянин Британії Абуй Задін. Втім, офіційних заяв іще не було. Вночі поліція провела рейди за кількома адресами у Бірмінгемі. Затримано 7 підозрюваних. За даними місцевих ЗМІ, серед них громадяни інших країн. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер.
Стрілянина в американському штаті Вісконсин. Невідомий зчинив кілька нападів у кількох районах міста Ротшильд. Загинули 4 людей, серед них поліцейський. Зловмисника затримали, триває слідство. За попередніми даними, трагічні події спричинив побутовий конфлікт в одному з банків штату. Аварія на залізниці сталася неподалік швейцарського міста Люцерн. Постраждали 7 людей. З рейк зійшли 2 вагони італійського пасажирського експресу, який прямував із Мілана до Базеля. Усього у потязі перебували 160 людей. Причини аварії наразі з'ясовують. Австрія вдвічі збільшить суму виплат мігрантам, які готові добровільно повернутися додому. Таку заяву оприлюднили у Міністерстві внутрішніх справ. Перші кілька сотень утікачів, які залишать країну, отримують по $1000. Прибули ми з Близького Сходу, навіть готові надати транспорт. А от налегали з Балкан, на такі субсидії розраховувати не можуть. У Міністерстві сподіваються, що завдяки нововведенням до 2019 року країну залишать до 50 тисяч мігрантів. У Китаї 2 дітей загинули через штовханину у коридорах початкової школи у провінції Хенань. На перерві 20 учнів забігли до буральні, тонка стіна не витримала тисняву і обвалилася. У паніці діти кинулися тікати, у натовпі 2 загинули, кількох доправили в лікарню в тяжкому стані. В Ізраїлі знайшли склад зі скляною тарою часів Першої світової. Сотні пляшок з-під віскі, джину та вина археологи виявили під час розкопок поблизу міста Рамала. За словами дослідників, усе це належало британським військовикам. Під час Першої світової там базувався гарнізон. На місці розкопок знайшли також гудзики від форми, бляхи, набори для бриття та кінську упряж. У Сполучених Штатах будують перше місто на сонячних батареях. Зводять його з нуля за всіма екологічними стандартами. Як же ж виглядає місто майбутнього та скільки коштуватиме енергоощадне сонячне житло? Дивіться про це далі. Ціле місто на сонячній енергії – реальність у США. Тут з нуля споруджують екопоселення «Бабко Кранч» з електромобілями та екологічними будинками. А біля поселень творці збудували так звану сонячну ферму, яка постачатиме енергію для всіх домівок та місцевих підприємств. Задум належить колишньому футболістові Сіду Кітсону. Ми хочемо бути зразком стабільності, а вона починається зі стабільної енергії. Ми перше місто у США, яке споживає енергію сонця. Це не може не захоплювати. Однак ми не маємо наміру зупинятися на цьому і прагнемо зробити все екологічно від самого початку. Ще у 2006 році Сід купив 36 тисяч гектарів землі у Флориді. Більшу частину продав під заповідник. Нарешті вирішив спорудити екомісто. Однак спершу плани довелося призупинити через світову кризу. Будівництво прискорилося 3 роки тому. Кілька будинків уже завершили, і перші тисячі відвідувачів заполонили новітнє місто з енергоощадними конструкціями та транспортом без водіїв. Тут дуже гарні умови для використання сонячної енергії. Ось, до прикладу, машини без водіїв, енергозберігальні технології будівництва. Я думаю, у майбутньому без них не обійдеться. Перший будинок нещодавно купила пара пенсіонерів. Вони заплатили за нього $460 000 і планують поселитися уже в травні. Деякі відвідувачі переймаються, що не зможуть собі дозволити таке житло, адже його ціна майже вдвічі більша від середньої у штаті. Архітектори міста заспокоюють, на черзі нові менші будинки коштом не більше $200 000. Така перспектива багато кому до вподоби. Надзвичайно. Люблю стабільність. Мені подобається, як вони створюють такі вкрай важливі умови для людей. Це робить життя по-справжньому якісним. Автори ідеї сонячного міста сподіваються, що за 20 років у Бабко Кранч житимуть 15 тисяч людей. Та поки що тут господарюють бульдозери та будівельники на електромобілях. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. У Сполучених Штатах алігатор потрапив до каналізаційного люка і застряг. Інцидент трапився у містечку Олдсмар. Як крокодил потрапив до каналізації, невідомо, але сам вибратися не зміг. Визволяти хижака взявся перехожий. Чоловікові довелося докласти чимало зусиль. Очевидці запевняють, що тварина не постраждала. Поповнення у Віденському зоопарку. Кілька днів тому там народилися близнюки-лемури. Мати годуватиме дітей півроку. Весь час вони висять у неї на животі. Коли підростуть, переберуться на спину. У зоопарку кажуть, наразі у вольєрі ще кілька лемурів при надії. Тож, скоро варто чекати на нове поповнення. І це всі повідомлення випуску. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій. Наступний випуск вийде в ефір о 17:40. Вдалого дня.